Весна – пора пробудження природи, коли все довкола розквітає та наповнюється життям. Це чудовий час для того, щоб розпочати або відновити заняття на свіжому повітрі. Для студентів університету третього віку це особливо актуально. Наприклад, щовівторка вони збираються в парку Лазаря Глоби для того, щоб позайматися скандинавською ходьбою і отримати заряд позитиву від тренування та спілкування один з одним. Это для людей постарше, это такой панацея от всего, наверное, как пишут в Ютубе, и дыхание, и все мышцы и суставы задействованы. Поэтому будем надеяться. Ну, конечно, все зависит от желания, от хотения. В силу моего возраста, наверное, мне многое дает. Здоровье и суставы. И мы же занимаемся и шеей, и всевозможной зарядкой, разминкой, заминкой. Очень много дает. То есть я чувствую себя на свой, ну не на свой возраст, а моложе. Поэтому рекомендую, кто значит, заинтересован, пусть приходит, занимается все-таки на воздухе. Не вимагаючи спеціальної підготовки чи дорогого обладнання, скандинавська ходьба підходить усім. А ось у парку Шевченка для студентів університету третього віку відбуваються заняття з гімнастики. Групові тренування у парках – це чудовий спосіб позайматися з новими людьми, отримати заряд мотивації та під керівництвом досвідченого інструктора розучити правильну техніку виконання вправ. Ми працюємо в рамках програми президента «Активні парки і сквери». Це програма Володимира Зеленського, він її започаткував у 2020 році, ми зараз працюємо. На даний період у нас є координатори, 15 координаторів по містам та громадах області. С каким позитивом люди приходят сюда и заряжаются этой энергией, здоровьем. Весна, все цветет сейчас, будет все цвести. И мы всю зиму занимались. Наш парк Шевченко, он дает такую же энергию. И люди, которые приходят с плохим настроением, выходят отсюда совершенно другое настроение. Улыбаются, довольны жизни. Но мы даем еще разные установки, даем позитив. Самое главное. Скандинавская ходьба та гимнастика на свежем повітрі – доступні та ефективні способи не лише зміцнити своє тіло, а й отримати заряд енергії та позитиву. Розклад занять ви можете переглянути в соціальних мережах університету третього віку.